Привіт, друзі! Сьогодні малюю гарний автомобіль під назвою BMW M3 в кузові F80. Як же багато пов'язано гумору з автомобілями саме цієї марки. Але потрібно віддати належне зовнішності цих автомобілів. Вона дуже агресивна, спортивна, динамічна та молодіжна. Можна дуже довго перераховувати епітети, але давайте на цьому зупинимось. Як на мене, дизайн BMW – це завжди направлення на спорт, і модель M3 в кузові F80, на мою думку, якраз показує цю спортивну філософію BMW. Модель M3 являється спортивною версією автомобілів BMW 3-ї серії від дочірньої компанії BMW Motorsport. M3 відрізняється потужнішим двигуном, покращеною підвіскою, зміненим акцентним дизайном, множинними елементами як в інтер'єрі, так і в екстер'єрі, вказуючи на належність до лінійки Motorsport. Випускаються такі спортивні автомобілі 3-ї серії з 1986 року. На даний момент існує 6 поколінь моделі M3. Нас цікавить 5-те покоління в кузові F80 седан та F82, який був виділений окремо і випускався в кузові купе та кабріолет з 2014 року по 2020 рік. За дизайн автомобіля відповідав тодішній шеф-дизайнер, голландський спеціаліст Адріан Ван Хойден, який до призначення шеф-дизайнера BMW вже працював в BMW тільки в американському підрозділі, який відповідав за екстер'єр автомобілів. Спочатку працював на посаді голови відділу автомобільного дизайну, а з лютого 2009 року головний дизайнер BMW Group. Обережно спойлер, далі змінив місце роботи і перейшов працювати в Rolls-Royce, який теж належить BMW Group. BMW M-Design – це насамперед вираження функціональності, кожен елемент дизайну заснований на базових технічних вимогах високопродуктивної концепції BMW M. Завдяки цій автентичності дизайн дає уявлення про те, що можна випробувати з кожної моделі, а це потужність, точний контроль та чудову керованість. Все це являється для водія незабутнім враженням від керування, як на гоночній трасі, так і на звичайній дорозі, каже Адріан Ван Хойден. Як описує передню частину дизайнер, крановиті поверхні, точні контури та виразна візуальна глибина формують потужну виразну передню частину BMW M3. Вкупі з класичним обличчям BMW є сучасна інтерпретація подвійним і круглим фарам, що надає автомобілю характерну ідентичність, роблячи його впізнаваним як автомобіль BMW саме M-серії. І з першого погляду капот із характерним куполом символізує великий потужний двигун, який лежить під ним. Цей динамічний елемент додатково підкреслюється характерним контуром. Ще однією вражаючою особливістю передньої частини M3 є подвійна решітка радіатора BMW M з чорним характерним дизайном. Також подвійні спиці коліс BMW M та емблема M3 на решітці радіатора, яка додає ексклюзивний акцент на передній частині. Різко окреслені вертикальні вентиляційні отвори розташовані у зовнішній частині бічних повітрезабірників, так звана повітряна завіса, є самостійним виразом дизайну. Разом з AirBreath ця функція забезпечує аеродинамічне закриття колісних ар і, як наслідок, покращений потік повітря та споживання палива. Типові пропорції BMW – довгий капот, довга колісна база, короткий передній звіз – створюють винятково динамічний вигляд, навіть коли автомобіль стоїть. М'язисті колісні арки та потужна виразність поверхні з першого погляду розкривають неперевершені можливості BMW M3. Коли малював автомобіль, дуже було складно правильно розташувати лінію передніх ліхтарів та решітки радіатора. Коли малюєш авто з таким дизайном, чесно кажучи, прямо відчуваю, що хотів сказати своїми лініями Ван Хойден. До речі, з кольором, який називається Яш Маріна Блю, були проблеми. На жаль, в мене не було саме такого пастельного відтінку блакитного, тому було прийнято рішення взяти більш насичений блакитний. Плюс під час сканування малюнка колір трошки підсилюється і, в принципі, колір автомобіля стає таким класичним синім. Забув сказати, що в BMW окремо є дизайнер, що відповідає за дизайн колесних дисків. І скажу, що вони ідеально підходять до дизайну BMW M3 F80. Це якраз той випадок, коли команда працює як одне ціле, і автомобіль в такому тандемі виглядає цілісно. За це поставлю команді дизайнерів 10 із 10. Приємного перегляду, друзі!
підписуйся на канал, став вподобайку та не забувай коментувати. Далі буде більше крутих автомобілів та більше цікавих історій.